чи боляче помирати? Прогноз.
йшла, щоб бути біля нього. Максим, направду, у Русі та практично без болі прожив 2 щасливих роки після тяжкого лікування у дитячій онкогематології. Тоді, здавалося, Гаврилюкам хвороба назад не повернеться. Утім, чергові результати аналізів свідчили, що сподівання їхні марні. Рецидив лейкозу знову руйнував кров хлопчика. Листопад місяць, це було 13 число. 13 чи 12, 13 вроді. Ми прийшли просто в четвер здати аналіз, так як всі дітки, ну, здають на це. І тоді в мене лейкоцити були 2,5, але в загальному аналіз всі були нормальні. І думаю, все-таки їх перездам ці аналізи. Ми їх перездали, і в нас лейкоцити були 1,5, і тромбоцити були 130. І тоді Дана Тимофіївна сказала нам: «Леся, давайте спонтуємо». Я ще не вірила, ну ще. Я говорю: «Дана Тимофіївна, ви мене не лякайте так, вона, ну я не лякаю, але це треба». Я попросила Максима без наркоза, тому що він вже поїв. «Давай, сину, зробимо контрольну пункцію, щоб знати, що там є, щоб відхилити всі такі нехороші оці вже так якби думки». Що там, Федорівна каже: «Леся, невтішні новини. Я, чесно сказати, я не чула, не бачила світа Божого. Дойти через чорний вхід я не могла, зайти теж не могла. Я думала: Господі, чого так? Дуже було важко, тому що, ну, чесно сказати, ще до останньої каплі не вірила, що у нас вернулася хвороба, що це рецидив. А рецидив... Рецидив вже не знала, що, як і по чому, як його почати лікувати. Плакала дуже, і стрес був дуже великий. Але мусимо триматися, мусимо йти далі. Маємо його поставити на ноги, ми маємо шанс, у нас є шанс. Свій шанс гаврилюки використовували рівно стільки, наскільки Максимові вистачало життєвих сил. Кілька разів після чергового вливання хіміотерапії його забирали до реанімації. Хлопчик був буквально за крок від смерті. Утім, його жага до життя, розповідає мама Леся, є дуже великою. Організм справлявся і лікування продовжувалось. Ми проходили 5 високодозованої хімії, проходили тяжко. Тяжко проходили, були і спади, були і взльоти, але дуже було тяжко, тому що особливо було тяжко після другого блоку. Він попав в реанімацію, в його в легенях стала набиратися вода, в животі набиратися вода, і він дуже тяжко проходив це все. Пункції дуже теж такі були болючі, тому що після наркозу пункції відходять, кістковий мозок, косточки болять, все, ножки болять. Спав постійно, сердечко теж давав збой, теж наскільки було дуже тяжко проходити ці блоки, словами не передати.